Доброго дня. Сьогодні в нас на темі взагалі лекція про барбітурати. Буду читати її я, Гаспарян Давід. На жаль, Крістіна Шевченко не може бути присутня сьогодні, але вся інформація у найповнішому вигляді буде презентована. І я буду сьогодні розповідати про барбітурати. Це досить таки складний тип речовин, який був утворений саме як медична речовина, і довгий час використовувався як свого роду панацея проти різного комплексу захворювань, явищ та навіть психологічних аспектів. І ці речовини, вони мали дуже широкий такий хід історії, який поступово-поступово прогресував до того, що фактично вони вийшли з обігу. Я думаю, ми можемо переходити на наступний слайд. Під час кожної лекції спочатку ми обговорюємо саме той факт, яку мету має цей проект, яку мету мають ці лекції, як вони вбудовуються у концепцію проекту. Проект Drugstore є освітньо-просвітницьким форматом, лише який несе теоретично-інформативні цілі, і він не є проявом пропаганди вживання психоактивних речовин. Це важливо розуміти, тому що вся історія того, що я буду тут презентувати, як людина, яка має освіту нейропсихолога та має цікавість, певна хобі у вивченні психоактивних речовин, і це все буде розповідати з позиції ентузіаста, з позиції людини-теоретика, а не з позиції практика. Тому фактично ці слова не потрібно використовувати як призив до дії, чи, наприклад, зрівнювати їх зі словами нарколога, психіатра чи вузькоспецифічного лікаря. І інформація, яку ми використовуємо, яку я буду використовувати протягом цієї лекції, це є інформація, яка представлена в рамках саме наукового дискурсу, тобто це не є щось з емпіричних якихось джерел, тобто це фактично просто дослідження, а не якісь концептуальні міфи чи щось менш складне. Тобто це наукові дослідження. І вони вибудовуються у теоретичну модель того, що сучасна наука знає про ту чи іншу речовину. Можемо рухатись далі. Власне, так, до кожної лекції є такий невеличкий план, і він повторюється від разу до разу, переходячи у різні формати. І тут буде невеличка такий відступ у контексті того, що барбітурати мають досить таки довгу історію, і ми маємо детально пройти всі ці аспекти для того, щоб розуміти взагалі історію встановлення цієї речовини. Також ми поговоримо, звісно, про фармакокінетику, про те, як наше тіло впливає на речовину та фармакодинаміку, про те, як речовина впливає на наше тіло. Ми поговоримо про барбітурати у розрізі аналогів, тобто бензодіазепінів та снодійних речовин, антоксіолітиків і так далі. А це ми маємо зробити для того, щоб більш комплексно розуміти, чому саме той барбітурати були популярні колись, а зараз не є популярними. Зараз наразі вже не є такими популярними. Це фактично продовження теми про бензодіазепіни та снодійні. Саме для того, щоб розуміти, які переваги та недоліки несуть з собою альтернативні речовини. І проблеми рекреаційного використання, тому що цей кластер речовин, барбітурати, він має досить таку довгу історію фактично рекреаційного вживання. І як будь-яка речовина, яка має не тільки терапевтичний, а й ейфорічний ефект, вона несе з собою цей потенціал. І ми поговоримо про те, чому взагалі ця речовина, цей клас речовин є досить таки небезпечним, чому і яка саме формується залежність, спойлер, і фізіологічна, і психологічна залежність від цих речовин формується, наслідки вживання, які представляють собою комплексні наслідки соціального, психологічного та фізіологічного характеру,
і ми зробимо акцент саме на наслідках соціального вживання. І розвиток толерантності – це запобігання передозуванням, тому що це, в першу чергу, просвітницький проєкт. Ми будемо говорити про те, як ліквідувати ці можливості передозування і що робити людям, які вживаються речовини досить таки довго. Думаю, можемо рухатись далі. Наступний слайд. Так, кожного разу, коли ми говоримо про типи наркотичних речовин, ми проходимо до цієї кільцевої діаграми для того, щоб зрозуміти те, як класифікуються речовини, до чого вони належать. Якщо говорити про барбітурати, це фактично такий собі приклад досить такий класичних речовин депресантивного типу, які мають дуже невеличкий потенціал як нейролептики, тобто такі, що чинять нейролепсію, тобто пригнічують якусь психотичну активність, але 95% ефективності та ефекту цих речовин фактично протікає у площині депресантивного характеру. Тобто вони будуть повними антиподами стимуляторів, які відомі як рекреатори, наприклад, це амфетаміни, кетоніни, кокаїн, кофеїн там, і так далі, так далі. Тобто це абсолютно протилежна частина спектру. І ще, якщо говорити від цієї цитати, що наркотики діляться на швидкі, повільні та дивні, то у контексті барбітуратів нічого дивного швидкого ви не побачите. Це лише повільні наркотичні речовини, які чинять ефект саме через пригнічення і саме через активацію гальмування. І ви можете бачити, що у цьому колі депресанти, вони характеризуються такими речовинами, як хлороформ, метаквалон, хлоралгідрат, це специфічні речовини, які несуть дуже сильні ефект депресантивного пригнічуючого характеру, але поруч стоять такі речовини, як алкоголь, снодійні або барбітурати. І барбітурати досить таки схожі з алкоголем або снодійними, але мають дещо інший ефект та специфіку. І вони, ось ці речовини в тому кластері, вони будуть взаємодіяти через один спектр наших нейромедіаторних систем. Тому те, що ми бачимо трошки внизу, там, де наркотичні анальгетики, це опіум, кодеїн, морфій, героїн, це вже опіатні речовини, і вони взаємодіють через іншу систему, хоча ефекти є дещо схожими, дещо, не повністю. Ось, і про барбітурати будемо ще говорити, про їх цікаве поєднання та взаємодію з алкоголем. Чому це небезпечно і чому депресант плюс депресант – це є дуже великий ризик. Можемо рухатись далі. Коли ми говоримо про речовини цього класу депресантивного характеру, це майже завжди речовини, які взаємодіють з кластером гамма-амінномасляної кислоти. Це гамма-амінномасляна кислота – це головний гальмівний нейромедіатор нашої нервової системи савців. І фактично рецептори цього нейромедіатору, тобто цих каналів входу, ключів дуже і дуже багато у всьому організмі. І вони представлені у широкій масі всіх ділянках мозку. І вони тісно взаємодіють з іншими системами, тому що якщо представити наш мозок як систему автомобіля, то буде як і щеплення, так і гальма, так і газ, власне. І фактично ГАМК буде виступати як гальма, як гальмівний нейромедіатор, який буде пригнічувати всі процеси. У адекватних процесах протікання мозкової активності ГАМК виділяється та регулюється абсолютно сам. І його рівень адекватно залежить від тієї стимуляції, яка отримує людина. ГАМК буде виділятися менше чи більше в залежності від того, наскільки людина втомлена. І рівень гамку буде корелювати з рівнем, наприклад, аденозіну, який буде накопичуватись протягом всього дня та регулювати втому. Але штучна, як би сказати,
гальмування, ось штучне гальмування, воно є досить таки інвазійним та важким та серйозним, і люди переживають ці процеси досить таки потужно. Це не є якась адекватна втома чи там відчуття сну, там того, що людина хоче спати. Це все ж таки інші процеси, які протікають набагато більш сильніше. Барбітурати вони лежать саме у цій площині, вони взаємодіють з ГАМ за принципом агонізму, тобто за принципом стимулятора та посилювачу дії цього нейромедіатора, саме посилювачу. Ось, можемо рухатись далі. Якщо говорити про ось цей квадрат, тут можна побачити різні процеси, які протікають в залежності від рівню психічної активності та стабільності нервових процесів. Якщо процеси вибиваються з певних концепцій, наприклад, переходять у рівень еустреса або переходять до зниження тривожності, або до зниження активності, це є нормальні такі коливання, які відбуваються з людиною протягом всього дня. Наприклад, що таке еустрес та дистрес? Це фактично два рівні стресу та два рівні активації процесів мозкової активності, коли в людині потрібно залучити дуже багато ресурсу або певну кількість ресурсу. Але чому різниця? Еустрес є короткочасна та потужна система, яка активує та не вичерпує ресурси, а дистрес це фактично наступний рівень, який вже вичерпує. І при вживанні певних стимуляторів ми можемо переходити від нормального стану до еустресивного стану, дистресивного стану та інших станів, які доводять до пароксизмів, гіперактивації, манії і так далі. І прошу вибачення. Ні, я буду зараз продовжувати, мені просто потрібна була секундна перерва. Дякую. І ці процеси, вони протікають дуже активно, дуже сильно і доводять людину до того, що фактично в циркадний ритм збивається, тобто день для людини стає довшим, спати потрібно менше. І всі ці процеси, вони доводять, можуть довести людину до станів маніакального, станів психотичного і станів галюцинаторного. Це якщо дійти до якихось дуже-дуже великих рівнів, це коли вже стимуляція настільки сильна, що мозок просто виснажується. Зворотній процес – це коли ми за допомогою певних практик, дій або навіть речовин знижуємо наш рівень психічної активності. І зниження тривожності, розгальмованість, притуплення, сон. Так, власне, процес сну, вони протікають таким чином, що спочатку наступає розгальмованість, потім йде притуплення чутливості, потім вже йде сон, але сон не такий, як ми звикли його відчувати, адекватний процес, певний стан нашої свідомої активності, а саме сон такий специфічний, викликаний, індукований чимось, тобто в нашому випадку з алкоголем, снодійним чи барбітуратом. І цей сон буде відрізнятися на рівні протікання всіх мозкових процесів і на рівні того, як взагалі відбуваються ось ці процеси очищення мозку, тобто виведення певних токсинів, очищення нейроглії, консолідації пам'яті, всі процеси, які є абсолютно адекватними для нормального сну. І процес, який йдуть далі, анестезія такома, є нещасними випадками у контексті вживання барбітуратів алкоголя і певних депресантів, але вони є завжди вірогідними, тому потрібно бути дуже і дуже уважним. Якщо говорити коротко про цей квадрат, то барбітурати – це цілком і повністю площина
ось цього синього поля, і ніяких якісних змін, наприклад, зміни у бік, чи наліво, чи направо, не буде. Тобто це зниження, зниження і зниження без якихось додаткових аспектів активності, тобто галюцинації чи чогось такого. Це досить таки простий профіль, психологічний профіль впливу речовини. Можемо рухатись далі. Ось, говорячи про ГАМК, ми маємо ще згадати той факт, з чого він взагалі будується і як він взагалі протікає. І його попередником є глутамат, а глутамат, в свою чергу, є головним збудливим медіатором центральної нервової системи людини та ставців. І ось цей процес переходу збудження до гальмування є досить таки поетично природним, і без збудження не може бути гальмування, але є процеси гамма-амінамасляної кислоти, за які вони відповідають, вони є абсолютно антагоністичними тому, що чинить собою глутамат. Тобто це деактивація, це пригнічення. І на цій картинці ви можете побачити основні ділянки, з яких розповсюджується і багато, дуже багато джерел активації гамма-амінамасляної кислоти. Вони полягають саме у площині лімбічної емоційної системи та більш глибоких рівнів регуляції мозку. Наприклад, ось з мозжечку дуже багато йдуть процесів. Це стверджує про те, що дуже досить такі глибинні системи, де глибинні рівні організації свідомості та психічної активності підпорядковуються цьому медіатору. Тобто цей медіатор можна таки назвати еволюційно фундаментальним та абсолютно важливим. Вони всі є важливі, але це є основа основ. Можемо рухатись далі. Ось. Власне, про те, про що ми говорили, так, що вони розташовані по всьому периметру головного мозку, але через цей гальмівний нейромедіатор будується більшість гальмівних шляхів. Це такі проспекти, це такі шосе, за якими рухаються певні мозкові процеси, хімічні та біологічні, для того, щоб реалізувати ту чи іншу варіацію поведінки. І це пов'язано, ці процеси, вони дуже тісно пов'язані з філогенезом, з тим, як взагалі формувався мозок людини, як ссавця, як примата, і ці процеси досить таки є закономірними. І глутамат, ГАМК, прошу вибачення, допомагає реалізувати ці процеси без якихось проблем. І його активність також напряму корелює з локацією певних важливих систем, які реалізують базові функції. Можемо рухатись далі. Ось про те, про що ми трошечки раніше поговорили, тут зупинимося лише на 10 секундочок, про те, що є агоністи, це речовини, які активують, допомагають реалізувати реліз тієї чи іншої речовини, а є антагоністи. Антагоністи – це фактично речовини, які блокують і не дають реалізувати. Наприклад, у контексті антагоністів ми можемо згадати дуже простий приклад. Як налоксон є антагоністом опіатних рецепторів, тому він блокує активність, надлишкову активність опіатів у організмі. І опіоїдні рецептори стають менш чутливими або абсолютно нечутливими до тієї кількості агоністів, як, наприклад, кодеїну чи чогось такого, який був введений раніше. Ось в контексті барбітуратів можна сказати, що ця речовина є, вона є похідною як барбітурової кислоти, і вона є, можна сказати, що агоністом ГАМК рецепторів. І те, як воно взаємодіє, є напряму активацією саме гальмівного процесу. Це можна реалізувати і іншим чином, тобто як ми можемо реалізувати це, ми можемо заблокувати певні активуючі процеси мозку, певні активуючі, збуджуючі нейромедіатори, але це буде досить такий схожий процес, але інший. Саме в контексті глутамату
гамку, це реалізується агоністична дія барбітуратів. Можемо рухатись далі. Ось, що взагалі можемо побачити на цій картинці? Уявіть собі, що є такі злобні агоністи гамма-амінмонасмільної кислоти, які змушують працювати бідну втомлену молекулу гамку. І ось ця бідна втомлена молекула гамку посередині нашої картинки у обличчі Паші Техніка, вона вже не хоче працювати, вона вже зробила свою справу, вона розуміє, що це, мабуть, все, але ось ці злобні агоністи примушують працювати. Це не завжди є чимось поганим чи добрим, це залежить від ситуації. І які речовини використовують як агоністи гамку? Це бензодіазепіни, барбітурати, етанол та нейростероїди. Нейростероїди не використовуються у рекреаційних цілях. Все інше використовується у рекреаційних цілях. Але має дещо різні специфічні дії, які використовуються антагоністи гамку, це зворотній процес збудження. Тобто ми повністю блокуємо процес формування у мозку, чим антиподично стимулюємо мозок. Це ряд судорожно стимулюючих препаратів. Їх неможливо використовувати для розваги. Це дуже специфічна категорія ліків, яка використовується в експериментальному контексті. Тобто, я не знаю людей, які можуть використовувати антагоністи гамку у таких от випадках. Можемо рухатись далі. Які барбітурати взагалі були розповсюджені? Барбітал був першою речовиною з дуже старою 1863 рік. Це дуже-дуже стара речовина, і вона була тоді синтезована, почала активно використовуватися в 1903 році і була популярна аж до середини 20-го століття. І наразі певні нащадки цієї речовини все ще використовуються. І це дуже цікаво, тому що така довга історія речовини, вона не є чимось широко розповсюдженим, але хоча дуже багато речовин були синтезовані та винайдені саме в цей період популярно, я не знаю, як це певний прорив, такий модерний прорив у хімії і синтез цих психоактивних речовин, які починали використовуватися у промисловості та у, як можна сказати, широкій фармакології. Фенобарбітал був другою речовиною, і він був більш довгого періоду дії, і він активно використовувався у широкому спектрі психіатричних захворювань до появи бензодіазепінів і навіть після них. Але бензодіазепіни мали ряд переваг, саме через що фенобарбітал перестав використовуватися. І амобарбітал, це амінал натрію, це така міфічна сироватка правди, а вона діє не дуже довго, ж десь 4-6 годин, використовується в психіатрії для металового інтерв'ю. Сироватка правди, про це інформація є досить такою, можна сказати, міфічною, не відкритою, важко знайти щось, що буде констатувати дійсно такі активуючі здібності цієї речовини у контексті там допитів. Але у контексті аметалового інтерв'ю, коли людина має серйозну кататонію, тобто такий ступор, можна сказати, у психіатричному плані, або мутизм, атипичного класу, тобто людина не розмовляє взагалі за якоюсь дивною причиною, не зрозуміло для психіатра. Використання амобарбіталу для поступового розгальмування людини, ось того, про що я казав, що спочатку йде розгальмування, а потім гальмування повторно. Саме для цього амобарбітал використовувався, для того, щоб проконсультуватися з людиною. І циклобарбітал. Це така потужна, дуже потужна і дуже короткочасна штука. Вона швидко виводиться, і вона не має такий потужний ефект у контексті, такий довгий ефект. Але ось за той короткий час, поки вона діє, вона чинить досить сильний ефект. Як ви взагалі можете проаналізувати, які речовини мають у складі барбітурати, у складі ось ці похідні барбітурові кислоти. Ви маєте аналізувати і бачити ось ці корні бар, барб або бар і закінчення ал, тобто фенобарбітал,
або циклобарбітал, вони мають ці закінчення, просто змінюється там префікс, який означає певні там структури. Ось, це досить таки корисно, коли ви можете зайти у аптеку і просто проаналізувати, які там є назви, і зробити певні висновки. Так, можемо рухатись далі. А що вони можуть в ці барбітурати? Вони викликають дозозалежний ефект. Це залежить від того, скільки ви вчините, ви будете вживати від легкої седації до дуже глибокої коми і наркозу для ультракороткочасних барбітуратів, які використовуються саме для цього. Тобто ввести людину в специфічний барбітуратний наркоз, таку коматозний стан, спровокувати ейфорію на середніх дозуваннях. Це фактично є дуже непозитивною штукою, тому що медична речовина взагалі не має містити цього ейфорічного компоненту, щоб не викликати потенціалу залежності. І саме це робить барбітурати концептуально можливими для вживання саме у контексті ось цієї рекреаційного вживання. На високих дозуваннях ці речовини викликають фармакогенний сон або спричиняють антитривожний ефект, але на високих дозуваннях. Це не є дуже добрим, тому що для того, щоб людина заспокоїлась, дійсно заспокоїлась на рівні фармакологічному, їй потрібно вжити дуже багато речовини. А, наприклад, в випадку бензодіазепінів це не дуже велика кількість речовин. І ось цей фармакогенний сон, він є добрим, але він порушує нормальну архітектоніку сну, і фактично при довгому вживанні це може порушувати і взагалі структуру засипання і прокидання без речовини. Вони можуть викликати фіксаційну амнезію, тобто неспроможність запам'ятовувати нову інформацію короткий час під час вживання, і підвищують тонус блукаючого нерву на фоні загальної седації. Це є дуже-дуже небезпечною штукою, тому що активність блукаючого нерву, ось ці перепади тиску і загальна седація, вони погано корелюють між собою і можуть викликати досить такі негативні ефекти вплоть до смерті через передозування. А якщо на це накладається якась комплексна взаємодія між іншими речовинами, можливо, барбітурат плюс інший депресант, тобто є дуже сильна седація з потенційною такою сон на смерть, можна її так назвати, або від там поєднання з якимись стимуляторами, це може бути комплексні качелі, які людину призводять фактично до, ну, як би це сказати, до ось перепаду тиску і до дуже високої нагрузки на серцево-судинну систему, через що виникають там серцевий криз чи щось таке. Можемо рухатись далі. Ось про те, про що ми казали, що є типізація барбітуратів як ультракороткочасні. Термін дуже швидкий, термін дії до години, використовується для наркозу, середньої дійни, амобарбітал для того, щоб поговорити, для того, щоб там якось щось людини дістати середньої дії. І фенобарбітал дуже-дуже довгий, там дія доходить до 12 годин. Використовується спектрі заспокійливо для того, щоб людина вжила, наприклад, ввечері і спокійно там заснула. І основною причиною зловживання є ось цей подвійний ефект, кардіоефект, тобто пригнічення активності серцево-судинної. І ось цей вторинний ефект заспокійливий, який досягається саме на великих дозуваннях. Але певного такого ефекту плацебо за рахунок зниження частоти серцевих скорочень, людина відчуває певний заспокійливий ефект. Ну, такий дуальний комплекс. Ось також можемо рухатись далі. Ось барбітурати, вони взагалі використовувалися, ну, дуже давно. Вони використовувалися проти різних речей, проти різних захворювань, проти манії, проти тривог, проти певних афективних захворювань, як, наприклад, депресія чи там гіпоманія, чи щось таке. І барбітурати дуже активно використовувалися рекреаційними вживачами речовин.
для зниження ефекту інших речовин. Чому це має навіть там відображення у історії якби джанкі літератури, як, наприклад, якщо ми читаємо Вільяма Берроуза, він дуже часто згадує речовину під назвою дуракол. Це є пігулки, барбітурати, які вживаються з метою зменшити потужність оцих от опіатних чи стимуляторних пост-ефектів. І часто люди вживають їх ось так от комплексно. І разом з цим виникає такий ось ефект, якщо це аптечна речовина, і якщо цю речовину можливо вживати в комплексі з чимось ще, наприклад, з алкоголем чи іншими речовинами, ця речовина стає соціально більш доступною. І вони саме з цієї причини, ось такого широкого профілю дій, вони були поступово витіснені з фармакології. Вони мали високий адиктивний потенціал комплексного характеру, як і для людей рекреаційного вживання, так і для людей, які вживали їх за предписанням. Тобто починалися певні аспекти misuse. Тобто це коли людина порушує предписання лікаря за вживанням речовини. А в поєднанні з алкоголем вони спричиняли серйозну, дуже серйозну шкоду для кардіосистеми та мають ризик, там, наприклад, бронхоспазмів. Якщо ви пам'ятаєте, я казав буквально 5 хвилин назад про підвищення тонусу блукаючого нерву. Це може викликати те, що загальна седація, а бронхи стимулюються блукаючим нервом, вагусом, і ось цей бронхоспазм викликає людини неможливість вдихнути. Ось смерть наступає дуже швидко. Ось тут, на цій діаграмі, на цьому колі, ми можемо побачити те, як різні речовини, за оцінкою, комплексною оцінкою багатьох спеціалістів, тобто там були і психологи, і психіатри, і наркологи, і соціальні працівники, і поліцейські, і працівники якихось там соціальних служб, вони оцінювали специфіку тих чи інших речовин, а також до них були додані метааналізи за шкодою, за соціальною шкодою, за залежністю психологічною та фізичною залежністю, фізичною шкодою, фізичною залежністю. Якщо ми побачимо, подивимось тут на барбітурат, ми можемо побачити, ну, досить такий середній рівень, який досягає барбітурати тут ось на 2 години десь. Алкоголь, вуличний метадон, барбітурати та кокаїн. Ось барбітурати, вони в принципі на рівні як з вуличним метадоном або з кокаїном, і потенціал їх досить такий високий. І у контексті, наприклад, фізичної шкоди вони перевищують шкоду кокаїну, перевищують шкоду метадону, перевищують шкоду алкоголю. І це є, ну, як ви розумієте, дуже недобре. І потенціал залежності також відіграється у комплексному плані, тому тут і соціальна шкода, і залежність, і фізична шкода є на досить таки високому рівні. Можемо рухатись далі. Ось це посилання, з якого там було взято дослідження, ця картинка, з якого дослідження. Ось барбітурати проти бензодіазепінів, вони програють за деякими параметрами. Тобто вони є більш токсичними для мозку, нейротоксичними. Вони використовуються у більш широкому спектрі, використовувалися у більш широкому спектрі застосування, і через це не враховували комплексні аспекти багатьох захворювань психіатричного характеру. І це, ну, є проблемою, тому що вони інколи вживалися там, де використовувалися там, де взагалі не мали б використовуватись. Вони мають комплекс побічних та сторонніх ефектів та все ж таки більш високий рівень адиктивного потенціалу, ніж бензодіазепіни, тому що у бензодіазепінів, ну, там потрібно трошечки постаратися для того, щоб дійти до такого ж рівня, але залежно все ж таки може бути дуже серйозно. Але в чому програють барбітурати бензодіазепіни? Це за популярністю, тому що барбітурат це є все ж таки менш вживана речовина у широких масах і менш вживана речовина серед, ну, скажімо так, більш молодих вживачів, рекреаційних вживачів психоактивних речовин, тому що бензодіазепіни мають дуже широку популярність саме за через Занакс або Алпразолам, це речовина класу ось цих класно бензодіазепінів, яка має дуже широку популярність. Барбітурати, на щастя, не мають такої широкої популярності. Можливо, колись мали, наразі не дуже.
Можемо рухатись далі. Ось чому взагалі люди вживають барбітурати у рекреаційному плані? Вони намагаються підсилити дії інших психоактивних речовин, як, наприклад, алкоголю. Це є небезпечним, як ви сказали. Вживання речовин, які знаходяться у переліку 2. Це люди, які специфікуються на вживанні аптечних рекреаційних речовин. Тобто це медикаменти базові, які не є у списку переліку заборонених речовин. Це перелік номер 1. А перелік номер 2 – це речовини, які знаходяться у контрольованому обігу. І ось ці аптечні потенційні рекреаційні наркотики, які є базовими медикаментами, ці люди періодично вживають, або не періодично. І тому барбітурати також входять до цього списку. Це компенсаційне вживання барбітуратів. Тому що мається на увазі? Це, наприклад, людина, яка вживає комплексно певні там стимулюючі речовини, амфетамін, для прикладу. І вона намагається компенсувати ось цей постефект, відкладати щось, якісь негативні наслідки. Вона починає вживати барбітурати для того, щоб зменшити серцебиття, зменшити тривогу, якось так ось все це компенсувати. Послікувальна адикція – це якщо людина проходила лікування з барбітуратами, у, скажімо так, фізіологічному, а не в психіатричному плані. І після цього вона починає ось цей комплекс misuses, тобто вживає їх не за призначенням. А та постпсихіатрична адикція, це було більш розповсюджено раніше, тому що люди, які вживали ці речовини, вони поступово, наприклад, люди з психотичними розладами, вони поступово приходили до дуже серйозних та комплексних проблем, тому що до психіатричного захворювання ще й накладалася залежність, важка фізіологічна та психологічна залежність від барбітуратів. І це було комплексною проблемою певний час, але довгий час для психіатрії це було ну, така зашореність була присутня, тому що психіатри не могли погодитись з тим, що, ну, знаєте, вживання цих речовин є небезпечним. Але, на щастя, потім прийшли специфічні антипсиходики, нейролептики, там бензодіазепіни та антимімітики. І всі ці речовини комплексно, вони поєдналися у такий ансамбль для того, щоб барбітурати вже більш не використовувалися в цьому всьому. Думаю, ми можемо рухатись далі. Ось, які речовини взагалі викликають залежність? Це ті речовини, які взаємодіють з ось цими системами якби депресивного характеру. Тобто опіати викликають залежність, а залежність викликають алкоголь фізично. Ми зараз говоримо про фізіологічну, фізичну залежність. Викликають бензодіазепіни. Вони, до речі, клінічно застосовуються не більше, ні в коєму випадку, 4 тижнів. Та барбітурати. І вони, барбітурати, мають найбільш важких синдромів відміни, і вони протікають дуже-дуже серйозно. І при розвитку толерантності, якщо у людини є толерантність до однієї речовини, заміна одного препарату на інший, вона не допомагає у глобальному плані. Але як використовується, наприклад, бензодіазепіни у випадку барбітуратової залежності? Їх використовують для того, щоб зменшити ефект і поступово, ось так, як сходинками, спустити людину у нормальний стан. Це, можна сказати, як аналог у контексті метадонової терапії для людей, які залежні від вживання опіатів. І ми маємо що запам'ятати? Те, що барбітурати, бензодіазепіни, речі, які взаємодіють ханг, викликають серйозну фізіологічну залежність, і з ними жартувати не варто. Фізіологічна залежність, вона протікає дещо інше, ніж психологічна, і вона будується на комплексі того, що нормальний метаболізм та комплексні процеси регуляції гомеостазу в організмі, вони не є можливими, і вони причиняють для людини фізіологічно дуже сильний дискомфорт комплексний. І саме через це відрізняється від психологічної залежності, коли там набагато сильніший є профіль ось цієї мотивації психологічного характеру, а не мотивації характеру «Боже, мені дуже боляче». І ось це головна різниця. Ми можемо рухатись далі. Взагалі, які є комплекси синдромів при залежності від барбітуратів?
Тут написано бутиратові, це помилка, барбітуратові абстиненції. Фізіологічний комплекс – це нудота, розгальмованість, тремор, м'язева дисфункція. Дуже така символічна, стандартна картина того, як протікає взагалі ломка, можна сказати. Психологічний комплекс – це тривога, це панічні атаки, це депресивний синдром, порушення пам'яті. Такий комплексний, перетікаючи, коли у певний період більш м'який, у певний період більш важкий. Це фармакологічний делірій, це дуже страшна штука, яка викликається саме з цим дисбалансом, який вже неможливо регулювати організм, не може регулювати це власними ресурсами, і починається такий певний специфічний психоз. Я порушення мотивованої діяльності, тому що, ну, як ви розумієте, у такому стані дуже важко там, не знаю, піднятися, написати якийсь план до дії, виконати якийсь марафон бажань, чи зробити що ще, якусь там карту бажань скласти. Ну, наприклад, це досить таки важко, і цей стан є важким. І натальний комплекс – це останній, найрідший і, мабуть, найважчий для мене особисто з цих комплексів. Це набутий неонатальний синдром відміни. Це коли мати вживає речовини барбітуратового класу, вона фактично ще народжений дитині перевиває ось цей синдром відміни, і фізіологічні системи дитини не функціонують нормально, нейромедіатори не функціонують нормально, і навіть страшно думати про те, який стан переживає дитина. Тому, ну, це дуже рідка ситуація, але цього потрібно дуже і дуже уникати. По-перше, це деструктивний вплив на розвиток дитини на всіх триместрах вагітності. По-друге, це дуже серйозний вплив на якість життя дитини у майбутньому. Можемо рухатись далі. Наслідки вживання барбітуратів, вони є також багаторівневими, тобто це і погіршення когнітивних функцій від легких до абсолютно деструктивно дисфункційної, ну, тобто людина стає дисфункціональною, до погіршення дрібної моторики, від чогось простого до взагалі стану, який схожий до хвороби Паркінсону. Це розгальмованість, тобто неадекватність стимул реакції. Людина може там дуже експлозивно так, вибухом відповідати на щось незначне. Дратівливість та підвищення збудження. І все це вбудовується в таку комплексну картину психологічного профілю людини. І, ну, то є дуже неприємно. І навіть там приємно. Колись людина може набути дуже неприємних для неї, для того оточуючих характеристик при вживанні барбітуратів. Можемо рухатись далі. Ось про те, що я казав, що барбітурати мають комплексний та негативний ефект на архітектуру сну. Вони порушують ритмічність циклів сну. І процеси сну з сновидіннями, REM – це Rapid Eye Movement Sleep. Тобто сон з швидкими рухами очей. І ось ці процеси, вони дуже-дуже зав'язані на те, на тому, чи буде у людини проходити консолідація пам'яті, чи перейде те, що людина сьогодні бачила протягом дня у довготривалу пам'ять, чи якось це актуалізується та комплексно будується у картину людини. Цього не відбувається, тому що це фармакологічний сон. І постгіптотичний ефект, ось це запаморочення, слабкість, непевна хода, це все є наслідки досить такі, ну, єдині для гамк-кластеру, тобто від бензодіазепінів буде таке саме. Можемо рухатись далі. Ось, психофармакологічний делірій, ми про це вже поговорили. Можемо також рухатись далі. Це виникає тоді, коли людина вживає довго-довго, а потім не вживає. Стимуляторний психоз – це зворотній стан, коли людина фактично доводить себе до таких гіперстимуляцій, що нормальні процеси гальмування не відбуваються. Тобто це чи то психоз, але делірій має специфіку
за нестачею, а тут за перестачею, тобто і занадто багато. І цей психоз, він схожий на психоз, відмінний барбітуратів, і має інший механізм. Вони ззовні бувають досить таки подібні, але комплексно є різними, і вони призводять, в принципі, до, ну, плюс-мінус до одних і тих самих наслідків. Тобто людина стає не дуже контрольованою, небезпечною, в першу чергу для себе, в другу чергу для всіх інших, і фактично може вчинити деякі неприємні речі, протизаконні, протиправні чи небезпечні. І людина потенційно може потрапити до примусового лікування після цих вчинків. Тобто краще себе до цього не доводити. І, але якщо все ж таки ви бачите людину, яка дійшла до цього стану, Давид, не слышно. Давид, не слышно тебя. Так, раз, раз. Да, все слышно. Сейчас, так, секунду, секунду, секунду. Один момент, подожди, а когда же она делает? Все есть. Так, повертаючись до небезпеки, якщо людина якось представляє небезпеку, то ви маєте зв'язати з спеціалістами, які є працівниками медичної сфери, або з якимись консультантами з Драгстору, наприклад, щоб отримати якийсь алгоритм дій, і ви маєте оцінювати в першу чергу небезпеку для самих себе, тому що альтруїзм у таких випадках не є чимось добрим, тому що потенційно, якщо ви не потребуєте спершу чергу про себе у цьому випадку, то це може призвести і для шкоди, і для вас, і для цієї людини. Тобто, в першу чергу надіваємо кислородну маску на себе, потім вже на свого сусіда, який знаходиться в стані стимуляторного або стимуляторного психозу, або фармакологічного делірію. Ось така ось метафора. Можемо рухатись далі. Так, це класична штука з наших лекцій. Це табличка з сайту TripSeed, де ви можете подивитись на те, як взаємодіють між собою ті чи інші речовини. Якщо ви бачите у цьому профілі речовини з кластеру стимуляторів депресантів, вони, в принципі, дуже і дуже погано поєднуються з чим би то не було, і вони мають, ну, деструктивно негативне, тобто їх краще ніж чим не поєднати. Ніколи, взагалі ніколи не поєднувати депресанти з депресантами, все інше також краще ніколи не робити. Більш детально ви можете ознайомитись на цьому слайді, але ось саме депресанти є, вони, ну, таким редфлагом з цієї таблички, тому що вони несуть потенційно дуже велику шкоду саме через те, про що я казав раніше. Тобто седація, активація блукаючого нерву і комплексна взаємодія між цими системами. Тобто ніхто не хоче впасти в кому, ніхто не хоче заблокувати собі дихальні шляхи блювотинням чи чимось ще. Тому будьте дуже-дуже обережні. Рухаємось далі. Ось. Які речовини не відносяться до барбітуратів? Це оксибутірат натрію, це бутірат, барбітурат та бутірат – це різні штуки. Вони відрізняються хімічною структурою, вони відрізняються специфікою дії, але, в принципі, що то є депресант. Ксанакс, гідазепам, діазепам – це бензодіазепіни, а ось цей азепам, наприклад, ксанакс – це алпразолам,
АМ, ось цей, це закінчення, воно є індикатором того, що цей бензотіазепін, вони, про них ми поговорили, та поперси, вони є також, в принципі, міорелаксантами якоюсь мією, вони відрізняються хімічною структурою, вони є легальними, але їх також краще не поєднувати з певними речовинами, тому що там є специфіка взаємодії на рівні приливу крові та активації серцево-судинної системи. Ось, але поперси з цього перераховано є, мабуть, найбезпечнішим. Тобто дуже-дуже безпечним, в принципі. Можемо рухатись далі. Ось, власне, на цьому все. Сподіваюся, що ця лекція комусь буде дуже корисна, може комусь буде просто цікавою. Головне, що ви маєте розуміти, що барбітурат це досить таки вже стара штука, їх використовувати потрібно, якщо вже використовується дуже обережно, розуміючи всі наслідки та розуміючи всі потенціали цієї речовини. І ви завжди пам'ятаєте про те, що є комплекс застережень, тобто не вживайте речовини наодинці, завжди контролюєте те, що вживаєте самостійно, за можливості консультуйтесь з людьми, які мають цим досвід, представниками певних проєктів, тестуйте речовину перед тим, як ви її вживаєте, майте безпечну зону та майте певно пророблений алгоритм дій у випадку, якщо щось піде не так. Бережіть себе і нехай все буде добре.